Учні 16-го колегіуму на випередки поспішають з одного залу в інший. У кожному на 9-класників чекає нове завдання. Усі питання стосуються історії України – від Другої світової до сьогодення. Вдалося відповісти на ці всі запитання, і у мене назбиралася величезна купа фішок. Я сам навіть не знаю, скільки їх, і буду чекати, поки ми їх підрахуємо. Та зараз для мене і для всієї моєї команди це така невеличка інтрига. Мені сподобалось взагалі, як влаштовуються такі заходи, які допомагають нам більше пізнати наш рідний край, Другу світову війну, краще залучитися до тих подій. У художньому музеї пояснюють, тему для вікторини обрали не навмання. Квест присвятили 2 вересня – даті закінчення Другої світової війни. Цей рік, 70-річчя завершення Другої світової війни, він є особливим і хочемо показати, розказати історію України, показати в нас в залах у музеї є міні-виставка, присвячена Другій світовій війні. Після усіх завдань на учнів чекало останнє та головне – розмалювати карту України. Із ним 9-класники теж впорались на відмінно. Кожну область зобразили символічно. Київ – серце України. На Донеччині та Луганщині – окопи та маскувальні сітки. І жовто-блакитний стяг на місці окупованого Криму. Ми весело провели час, дізналися багато нового і взагалі поспівали пісні. Емоції дуже добрі, веселий настрій, було не тяжко. Я всі питання сам відповідав. Все зналося, дуже добре продумано, дуже сподобалося. Перемогла дружба. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.